вечора, як завжди у цей час, вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, студія Наталія Якубсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні у місті та в області. І на початку стислом про головне. Без втрат, живі й неушкоджені. Сьогодні вночі до Миколаєва повернулись 200 бійців Нацгвардії. Як зустрічали героїв, розкажемо далі. Виконав завдання дуже добре. Особовий склад проявляв розумну ініціативу. Зміни в податковому кодексі. Кого ще із підприємців зобов'язали використовувати касові апарати? Тривалий час певними підприємцями було тривале очікування, що цю зазначену норму закону відтермінують чи змінять. Пісні жестовою мовою, костюмована вистава та різдвяні янголи. Незвичний урок для дітей з вадами слуху відбувся у ліцеї торгівлі та ресторанного сервісу. Далі про ці та інші події докладніше. Живі та неушкоджені. До Миколаєва з зони проведення антитерористичної операції повернулись близько 200 нацгвардійців. Це чергова ротація. 2 місяці вони охороняли особливо важливі об'єкти на 2-й та 3-й лініях оборони у секторі М. З 9-ї вечора біля КПП військової частини на повернення бійців зони АТО чекають рідні та друзі. Серед них Тетяна разом з донькою та маленьким синочком. Не бачили чоловіка та батька 2 місяці. 4-річний Данилко розповідає, тато найкращий. Наш папа лучший у нас. Він їздить на роботу і на воєнну техніку. Після годинного очікування 2 автобуси з армійцями під'їжджають до воріт частини. З зони АТО повернулись усі бійці та військова техніка. Зустрічали воїнів урочисто з оркестром. Командир військової частини Олександр Оксенюк наголошує, з бойовими завданнями впорались. Виконав завдання дуже добре, особовий склад проявляв розумну ініціативу, мужність, і ребята повертаються додому з високопіднятою головою. Слава! Слава! Серед бійців, які повернулись додому, і Володимир Євченко, хлопцю 26 років. Пліч-о-пліч з побратимами ніс службу у Маріуполі. Розповідає, під час виконання бойових завдань труднощів не виникало. Це була спокійна ротація, без вибухів, без пострілів, Бог милов. Я щасливий повернутися на Миколаївщину, радий, що прийшло стільки гостей, дівчата, батьки, товариші. Дуже приємно, добре себе почуваю. За сумлінне несення служби на Сході бійців нагородили подяками та грамотами. Після 10-денної відпустки чоловіки повернуться до виконання військових обов'язків на місці дислокації частини. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом збройний конфлікт з терористичними угрупуваннями в зоні проведення АТО забрав ще одне життя українського захисника. За минулу добу російсько-окупаційні війська 17 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. З гранатометів і стрілецької зброї загарбники обстрілювали наших оборонців у районі шахти Бутівка та захисників Мар'їнки і Широкіного. Окрім того, у районі Щастя і Мар'їнки зафіксовано проліт ворожих безпілотників. Унаслідок ворожих обстрілів поранено 2 військовослужбовців, ще один підірвався на Ростящі. І, на жаль, Україна втратила 1 захисника. Попри те, що Україна, дотримуючись мінських домовленостей, не застосовує у зоні АТО артилерію, армійці постійно вдосконалюють свої навички на полігонах. Ані майстерність, ані техніка не мають ржавіти, наголошують артилерісти. Відпрацьовуємо відбиття атаки танків прямою наводкою стрільба. Відпрацьовуємо стрільбу з вогневої, закритої вогневої позиції. Рекорд 2 хвилини 2.40. Це розкладання, це гармата до бою. 3.10 – це на відмінно. Тим часом, окрім муштрування бойового вишколу, для українських захисників організовують заходи для психологічного розвантаження. У Краматорську відбувся перший офіцерський бал. Такого роду заходи, вони підвищують бойовий дух у наших бійців і показують, що ми не тільки можемо воювати, але й культурно, гарно відпочивати. Тому я вважаю, це досить важливі заходи.
У Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області організували брифінг, під час якого фахівці розповіли про застосування касових апаратів у сфері продажу побутових товарів. Цьогоріч до Податкового кодексу України внесли зміни. Тепер підприємці, які реалізують побутову техніку, повинні обов'язково використовувати касові апарати. Мається на увазі продукція, що підлягає гарантійному обслуговуванню або заміні. Головні зміни з 8 травня 2017 року стосуються діяльності фізичних осіб-підприємців, які знаходяться платників єдиного податку першої, другої, третьої групи, незалежно від обсягу доходу, незалежно від місця здійснення діяльності. Фахівці фіскальної служби пояснили, що неодноразово спілкувалися з власниками торгових мереж та магазинів. Пояснювали їм необхідність застосування реєстраторів розрахункових операцій, однак деякі поставились до законних вимог безвідповідально. Тривалий час певними підприємцями було тривале очікування, що цю зазначену норму закону відтермінують чи змінять. Середня вартість касового апарату – від 4 до 6 тисяч гривень. Наразі на Миколаївщині їх зареєстровано 250. Це невеликий відсоток від усіх торгових мереж, які продають побутову техніку. Щоб змусити підприємців поважати закон, чиновники пообіцяли застосовувати фінансові санкції. Ми хочемо відмітити, що ГУДФС Миколаївської області запрошує підприємців, які реалізують складну побутову техніку, до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації, для реєстрації безпосередньо цих касових апаратів, та попереджає, що за недотримання вимог діючого законодавства фіскальними органами будуть вжиті відповідні заходи – фінансові, вплоть до адміністративного арешту майна. У фіскальній службі зазначають, динаміка кількості реєстрації касових апаратів все-таки позитивна і закликали всіх покупців обов'язково викривати порушників. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках соціального проєкту «Живи та працюй в Україні» Державна служба зайнятості організувала всеукраїнський ярмарок вакансій одночасно у понад 30 містах, в тому числі в Миколаєві. Детальніше розповість Євгенія Голубова. Акція відбувалась у гіпермаркетах з великою кількістю відвідувачів. Тут роботодавці шукають людей на 70 вакансій. Серед них продавці, касири, охоронці, кухарі, прибиральники, водії та інші посади. Це дає змогу, як на будь-які ярмарки вакансії, поспілкуватися людям, шукаючим роботу, або в яких вже є робота, але хочуть знайти кращу роботу, прийти і поспілкуватися з роботодавцем персонально та отримати ті послуги, які надає служба зайнятості. Під час заходу городяни мали можливість переглянути відкриті вакансії не тільки супермаркетів, а й скористатись базою служби зайнятості по області. Ті, кого зацікавила певна робота, одразу мали можливість поспілкуватись з роботодавцем віч-навіч. Анна Малиновська на обліку у службі зайнятості майже рік. До цього працювала, проте після декрету жінку звільнили. По образованию психолог, но последние 6,5 лет работала в инспекции по подготовке к дипломированию моряков в Николаеве. Всю свою сознательную жизнь, конечно же, работала, потому что в наше время очень сложно обойтись без работы. Вони просто приходять, знайомляться з вакансіями, вони мають можливість безпосередньо поспілкуватися з роботодавцем, заповнюють запропоновану підприємством анкету. Залишають її тут, спілкуються з роботодавцем, з представником роботодавця, відділ кадрів, спрямовується до відділу кадрів для подальшої співбесіди. Окрім сприяння в пошуку роботи, фахівці служби зайнятості надавали консультації, допомагали містянам скласти резюме та проводили профорієнтаційні тестування. Загалом ярмарок відвідали понад 200 миколаївців. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. 16 найкращих юристів Миколаївщини відзначили напередодні Міжнародного дня прав людини. Докладніше про захід та номінантів дивіться у сюжеті Вікторії Чернявської. Для миколаївських правників призначення нагороди «Юрист року» давно стало традиційним. 6 років поспіль співробітники судів, нотаріуси, адвокати, журналісти та студенти змагаються кожен у своїй категорії за право носити це звання. Всі, хто отримує медалі, це професіонали свого діла, але ми учитуємо також їх вклад в общественную жизнь и их вклад в защиту прав человека. То есть там люди, допустим, дают бесплатные юридические консультации, какие-то разъяснения в средствах массовой информации и другие моменты, которые направлены именно на защиту прав людей.
Найкращих юристів року визначала Рада відзнаки. До її складу увійшли співробітники правничих закладів міста та області. Визнання будь-якої професії і здобутків в професійній галузі є важливим. Коли люди популяризують свою професію, а тим паче професія правника, вона направлена на популяризацію і правоосвітніх заходів, і правових знань, і направлена на добро в суспільстві, я думаю, що це важливо. Урочисте нагородження відкрила голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко, яка за фахом сама юрист. Мені приємно, що сьогодні закон може захистити того, хто може собі дозволити гарного юриста. А хотілося б, щоб взагалі і такого не було, щоб закон був, захищав людей і права, і свободи громадян. Ми себе захистимо, тому що у нас є відповідна освіта. А скільки, на жаль, багато людей, які не освічені і які не знають свої закон, своїх прав, своїх гарантій. Серед цьогорічних лауреатів – Ольга Добрякова. Вона виборола нагороду в категорії «Найкращий працівник апеляційного суду». Жінка запевняє, свою роботу любить і особливо приємно, коли результат праці помічають. Для мене завжди дуже важлива оцінка наших суддів, роботників, руководства. Тому що я знаю, що зі своєї сторони вони завжди вкладають всю душу. Тобто, любое діло вони стараються ізучити от і до. Якщо бачать, що люди обіжені, вони обов'язково стараються допомогти. Ну, тобто, в будь-якому випадку, кожне рішення законне і справедливе. Також на захід прийшли учні Миколаївського юридичного ліцею. Діти кажуть, хочуть підтримати лауреатів. Ми від ліця нашого учебного заведення хочемо поздравити всіх юристів нашого міста з таким праздником. Я хочу, коли закінчу вчитися, стати юристом року. Я вважаю, що це дуже почесне звання. За 6 років нагородили понад 300 юристів з різних куточків Миколаївщини. Організатори підкреслюють важливість популяризації юридичної справи та планують продовжувати традицію. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Низку профілактично-роз'яснювальних заходів організували миколаївські рятувальники для жителів селища Нечаяне. Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій перевірили стан місцевих будинків та поспілкувалися зі школярами. Вогнеборці проінспектували роботу опалювальних пристроїв у житловому секторі селища. Особливу увагу під час рейду приділили оселям малозабезпечених сімей та самотніх людей похилого віку. Рятувальники поспілкувались із мешканцями будинків та нагадали, як уникнути раптового загоряння у зимовий сезон. Всім, кому розповідали, були надані рекомендаційні листівки з роз'яснювальними правилами пожежної безпеки та нагадуванням номеру служби порятунку 101. Також рятувальники відвідали Начаїнську загальноосвітню школу. Там вони розповіли дітям про основні причини виникнення пожеж. У свою чергу учні підготували для гостей концерт із танцями, піснями та тематичними інсценівками. Мчали в машині гет-гет із гори, пожежники вмілі і мощні бобри. Рятувальники організували для дітей вікторини та конкурси. Малеча приміряла спорядження вогнеборців та спробувала використати вогнегасник. Витягнули кольцо. Далі що робити? Дітям дуже сподобались переглянуті мультфільми, в яких показувалися причини пожежі. Також діти з задоволенням слідкували за практичними діями під час проведення тушіння пожежі на території нашої школи. Самостійно могли прийняти участь у тушінні пожару, використовуючи при цьому вогнегасники. Захід завершили гасінням умовної пожежі і застосуванням техніки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Саме час готуватися до Нового року, а у професійному ліцеї торгівлі і ресторанного сервісу об'єднали це свято та Всесвітній день людей з інвалідністю. Учасниками заходу стали студенти з вадами слуху. Цей навчальний заклад – один з найстаріших серед миколаївських ліцеїв. Готує продавців, кухарів і кондитерів понад 90 років. Навчаються тут і особливі студенти.
Детки разные к нам приходят, вот. Но несмотря на это, они все очень за время обучения проявляют свои таланты. Кто-то больше на практике, кто-то в обучении, вот, кто-то в художественной самодеятельности. И сегодня на таком вот ежегодном мероприятии, которое мы проводим к Дню инвалидов, вы сможете увидеть, они очень сильно к этому готовятся. Серед присутніх на святі – Олена Симоненко. Мріє стати співачкою, але й полюбляє пекти і прикрашати смаколики. Заінтересувалась, стало цікаво, і я пішла сюди. К нам прийшли з училища і пропонували поступити сюди. І я подумала, потім согласилась. На святі в костюмі різдвяного янгола. Они вас не покинут в трудный час и не обидят грубыми словами. Діти з вадами слуху не тільки читали вірші, розповідали народні й новорічні різдвяні прикмети. Вони ще й співали пісні жестовою мовою. Діти вчились робити дідуха, старовинний український символ Нового року, щоб в оселі були щастя і достаток. Педагогічний колектив сприяє всебічному розвитку своїх студентів. З 2002 року ми працюємо з дітьми, які, ну, я так вважаю, не інваліди, а просто, ну, особливі діти. Да. Ми намагаємось в нашому колективі їм таку обстановку створити, щоб вони себе не чувствували ущемленими. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Аутентичні українські вечорниці влаштували студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Про мету заходу дізнавалась Наталя Забазнова. Вечорниця – своєрідний звіт першокурсників-філологів за перше півріччя навчання. Студенти мають самостійно написати сценарій, підготувати танцювальні номери та пісні. Захід традиційний відбувається в університеті 9-й рік поспіль. Одне з завдань – це поставити українські вечорниці, причому форма їм задана будь-яка, вільна. Це може бути і модерна якась інтерпретація цього заходу, і класична. Вони самі обирають, пишуть сценарії, займаються підготовкою костюмів. Показати людям, відкрити всі традиції української життя, як це було раніше, тому що зараз молодь взагалі не знає, як виглядять українські костюми і тому подобне. Ми просто хочемо це показати. У групі філологів-першокурсників 9 студентів, серед них лише один хлопець. Микита Онищенко ділиться, спеціальність вибрав не випадково, адже з дитинства полюбляє читати, а ще захоплюється вивченням різних мов. Про філологію давно определився, ще в класі в 7-му, якщо не раніше. Читав книги, просто учив язики, я розумів, що мені подобається вчити язики. На захід запросили студентів та викладачів університету. Серед них третьокурсниця філолог Олена. Пригадує, як на першому році навчання разом з групою також влаштовували вечорниці. От я сьогодні сиділа, дивилась на ці вечорниці, розумію, що мені цього не вистачає, дуже хочеться ще щось таке видумувати, щоб потім було що згадати. Кожен учасник вечорниць отримав оцінку, але студенти запевняють, високі бали – не головна мотивація до участі. І вже на Різдво готують нову святкову програму. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві визначили переможця конкурсу віршів, який напередодні ініціював голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Отже, головний приз – айфон останньої моделі – дістався вчительці молодших класів Тамаринської школи Олені Садовничій. В конкурсі взяли участь понад 200 претендентів. Понад місяць журі відбирало вірші у декілька етапів. В фіналі розглядали 5 творів. Після останнього голосування кращою поетичною роботою про Миколаївщину визнали вірш Олени Садовничої. Про це йдеться на сторінці Facebook співорганізатора конкурсу Максима Бревди. Подарунок урочисто вручать 19 грудня на святковому відкритті ялинки. Це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша ж інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.